Смерть дитини, яка нещодавно сталася на Тернопільщині, нібито від вакцинації, насправді спричинена іншим фактором. Такі дані показали результати проведеного розслідування, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. За попередньою інформацією, причину смерті вказала подруга сім'ї Валентина Дзюбинська на своїй сторінці у Фейсбук, де зазначила: «Смерть дитини – то наслідок щеплення». Правоохоронці почали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». У поліції стверджують, причиною смерті є гостра дихальна недостатність. Таким чином, рішення про заборону серії вакцин АКДП і ІПВ в Україні скасовують. Наразі МОЗ працює над удосконаленням порядку встановлення тимчасової заборони імунобіологічних препаратів, щоб уникнути подібних непорозумінь у майбутньому. Біля 8 години вечора в обласну дитячу лікарню буде доставлена дитина, яка проживає в місті Тернополі, і в стані клінічної смерті. Реанімаційні міроприємства ніяких лікувальних ефекту не дали, тому дитині було констатовано смерть. Регіональна група оперативного реагування надала результат розслідування летального випадку дитини в Тернопільській області, що збігався у часі із проведенням імунізації. Результати доводять відсутність причинно-наслідкового зв'язку між проведенням імунізацією та смертю. Зі сайту Міністерства охорони та здоров'я України. Цю тему продовжать у розмовній студії. Наскільки смерть на Тернопільщині налякала батьків, будемо говорити з лікарем-педіатром Яремо Возниця. Пане Яремо, скажіть, будь ласка, от до вас приходять батьки зараз і стосовно вакцинації, наскільки з'явився страх? Батьки не хочуть робити діткам вакцин? Зараз часи змінилися і є велика черга на вакцинацію. Навпаки, останні місяці, навіть рік останній, ми бачимо збільшення бажань людей робити вакцинацію своїм дітям. Причому робити вакцинацію не тільки в програмі національних тих 10 інфекцій, а і так, як робить це цілий світ, там Західна Європа, Північна Америка. Якщо говорити мовою цифр, скільки людей погоджується, от, власне, скільки батьків погоджується? Ну, в нас є кабінет в лікарні, вакцинальний кабінет, який ми створили 20 років тому. Ми вакцинуємо в середньому в рік 8 тисяч дітей. Але дуже багато недовіри є, власне, до індійської вакцини. Індійську вакцину – це є один з найкращих виробників вакцини в світі, ця фірма. І цією індійською вакциною щепиться більше 100 країн світу, в тому числі навіть і Америка, і Сполучені Штати Америки. Це нормальна вакцина, це просто казка. Чи бачили ви, от я думаю, лікар з досвідом, бачили ускладнення, власне, після вакцинації, коли зробили дітям, якісь йдуть ускладнення? Що це саме буває? Я є керівником групи, яка розслідує всі випадки несприятливих подій після вакцинації в Львівській області вже ряд років. Я можу сказати, що за свою практику лікарську я бачив десятки смертей дітей від тих хворіб, проти яких ми маємо вакцини. Але я не бачив за всю свою практику ні одного випадку побічної дії такої, яка привела би до порушення здоров'я або навіть тільки смерті. Але ви бачите, що зараз оцей пост в соцмережах, який з'явився, власне, налякав усіх батьків, які бояться, насправді, читали ми думки, що не хочуть діток вести на вакцинацію. Ну, я виню в тому інтернет і телебачення. Тому що я мав один раз, коли в мене була, я розслідував випадок смерті дитини після вакцинації. Це було абсолютно не зв'язано з вакцинацією, але телебачення встигло розказати на всю Україну по всіх каналах, що після вакцинації померла дитина. Після вакцинації це не означає внаслідок вакцинації. Я говорив про це з телебаченням, телебачення каже, нам так не цікаво, ми не знаємо, чому померла. Стався факт, нам цікаво це подати, це горячий факт, всі до це дивляться і так далі. Насправді це тільки приносить шкоду, ця інформація, яку ви даєте, розумієте? Пане Яремо, якщо резюмувати, я розумію, що ЗМІ тут точно не працюють на дискредитацію, повірте, ми за те, щоб люди вакцинували діток, але от якщо резюмувати нашу розмову, зараз немає пристрох якихось, щоб люди боялися йти робити вакцинацію? Ну, є цифри, які говорять про те, що від вакцинації втрачає здоров'я або є випадок смерті рідше, ніж на 1 мільйон разів введення вакцини. Так вважає світова ситуація. Значить, побічні явища від вакцинації, підвищення температури, там, біль в місці ін'єкції, це проходить і воно не створює ніяких шкоди для дитини. І це не повинно бути ніякою проблемою. Боятися вакцинації не треба, тому що вакцинація рятує життя кожного року мільйонів людей на земній кулі. Вважається, що
3 мільйони дітей рятуються від смерті завдяки вакцинації на земній кулі сьогодні. Ну що ж, з нами був Ярема Возниця, лікар-педіатр, який запевнив, що вакцинації немає жодних проблем, і тому люди не мають лякатися робити вакцинування своїм діткам.